Вони чекали на це не один рік. Прикарпатські учасники АТО отримали новенькі квартири. Такий подарунок для них влаштували з нагоди Дня захисника України. Влада спільно з активістами вручили документи 8 бійцям. Це, зокрема, інваліди 3-ї групи, воїни з малозабезпеченими та багатодітними сім'ями, котрі не мають власного житла. То саме отримає подарунки, бійці не знали, тому це для них був сюрприз. Я проживав на зйомних квартирах, тобто з мамою і з братом зараз. Це надважливо, тому що, як для молодого, я ще раз повторюю, що це я буду знати, на чому я стою, можна планувати сім'ю і так далі. 5 двокімнатних і 3 однокімнатні квартири. Саме такі помешкання отримали бійці. Серед них також і герой України Дмитро Коцюбайло із позивним «Да Вінчі». 21-річний хлопець пройшов Майдан, а потім одразу поїхав воювати на Схід. Нині він командир 1-ї штурмової роти добровольчого українського корпусу. Зізнається, таким подарунком просто вражений. Через те, що постійно на війні, планів на майбутнє не будував. А втім, тепер все змінилося. Думка така була в камуфляжні стіни зробити, але тут треба буде від війни трохи відійти. Ну, я не знаю. Перш за все, особо таких класальних планів нема. Вже, по крайній мірі, буде де в разі чого пожити. Там, не дай Бог, якщо якісь поранення, там, реабілітувати себе чи ще щось. А так, ну, допоки війна не закінчиться, звичайно, я буду на сході України. Нині на квартирній черзі в асоціації учасників АТО перебувають більше 270 бійців. Нині завдяки програмі вже вдалося надати житло 31 воїну. Процедура наступна. Міська влада виділяє земельну ділянку, а бійці АТО шукають інвестора на будівництво, який потім виділяє їм частину квартир. Та в асоціації зізнаються, що у цій справі не обходиться без проблем, зокрема із земельним ділянками. Там є гаражі, там десь охоронна зона, там десь люди свій час обробляли. Тобто є такі складнощі побутового характеру, але ми їх вирішимо. Якщо, в принципі, не буде чинити нам окремі особи перешкод, то ми вважаємо, що ми за 2-3 роки забезпечимо всю чергу, яка у нас сформована. Наступну партію квартир в асоціації планують вручати бійцям вже у листопаді. До речі, також в рамках соціальної програми окремі помешкання нададуть і дітям з ДЦП. Перше вручення квартири такій сім'ї відбудеться за тиждень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.